Андрій Ільєнко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», місто Київ. Шановні українці, і особливо ті, хто бачив вчора вночі по телевізору те, що відбувалося в цій сесійній залі. Ви знаєте, важко підібрати слова, тому що це була абсолютна вакханалія, це була абсолютна деградація парламентаризму, абсолютний олігархічний тріумф, олігархічна змова, яка тут відбувалася. Тому що так відверто плювати на регламент, так відверто порушувати базові принципи, кнопкодавство тотальне було, абсолютно неприховане. Ніхто навіть не намагався якось це соромитися навіть цього факту. Порушувалася Конституція, порушувався закон про регламент, протискалися через коліна олігархічні норми. Комусь відміна ренти на уранові рудники, комусь пільги для його там аграрного бізнесу, комусь дотації величезні, комусь гроші на округи під вибори, президентські фонди мільярдні і так далі. І це все відбувалося вчора в залі Верховної Ради, коли йшла оця гризня підкилимна. І водночас абсолютне нехтування елементарними процедурними нормами. Я пам'ятаю, і я думаю, що в цьому залі і зараз, попри те, що тут одиниці зараз сидять депутатів, я бачу, є депутати, які були в минулому скликанні, і пам'ятають, як тоді тут була партія регіонів і комуністи, як вони тоді намагалися через коліно проштовхувати рішення. І я нагадаю, як тоді ми, будучи в опозиції, блокували трибуну, ночували тут місяць в залі для того, щоб припинити в Верховній Раді України кнопкодавство. І ми бачимо сьогодні, що, на жаль, чимало з тих людей, з якими ми тоді разом боролися і виставляли спільні позиції, вони сьогодні роблять абсолютно те саме. І це неприпустимо. Я переконаний, що цю олігархічну змову треба завершувати. Цю деградацію парламентаризму треба завершувати. Свобода буде продовжувати захищати інтереси українців, українських громадян, соціальну та національну справедливість. І ми будемо далі відстоювати свою позицію. Ми проголосували проти цього бюджету. Ми голосували проти цих змін до Податкового кодексу. І ми будемо закликати кожного українця на виборах і президентських, і парламентських, які будуть наступного року, уважно дивитися і порівнювати не тільки слова, але порівнювати слова з діями, з реальними кроками. І я сподіваюся, тоді ми зможемо отримати такий парламент, де таке, як сьогодні вночі, буде уже неможливим. Дякую за увагу. Дякую вам. Виступ.